Щодо роботи в Україні більшість респондентів зауважили лише одне – низька заробітна плата. Кажуть, виходять з цієї скрутної ситуації як можуть. В чомусь себе обмежують, а від чогось доводиться взагалі відмовитись. Лично мені не вистачає в бюджетній сфері. Отдих? Ну, желательно куда-то съездить, но не получается сейчас. Бюджетная зарплата медика позволит? Нет, конечно. Да, я могу там заощаджую, стараюсь и на транспорте, и на еде, звичайно, трошки. Не дозволяю собі то, що хочу купити. І треба виїжджати працювати за границю. Ціни дорогі, все не вистачає ніяк. Якби ще хоч ціни не такі були дорогі. А ціни піднімаються і піднімаються. Зарплата на місці, пенсія на місці, підняли трошки. Пенсію, ну то мало. Я вимушена їхати за кордон, щоб заробити собі на прожиток. За словами директора Мукачівського центру зайнятості, людей, які звертаються до них у пошуках роботи, стає все менше і менше. Людей, взагалі, які звернулися на протязі 7 місяців в пошуках роботи до центру зайнятості, становить 1147 людей. При тому, що роботодавці, які звернулися в пошуках найманих працівників, цифра вакансій складає біля 2600 вакансій. На даний момент у нас на ринку праці на Мукачівщині відбувається десь, я би сказав, дисбаланс. Дисбаланс між тим, які заявляє роботодавець вакансії, і між тим дисбаланс і тим люди, які перебувають у нас на обліку. Роботи багато в різних галузях і по різним спеціальностям. Та людей, особливо вузької спеціалізації, не вистачає. І це незважаючи на велику кількість звернень від роботодавців з високооплачуваними вакансіями, серед яких і трактористи від 15 тисяч, і електрогазозварник від 30. Наприклад, на початку сезону, коли починалися у нас ремонтні роботи по дорогах, ремонту доріг. Заробітна плата, яку заявляв роботодавець, у нас була від 20 до 25 тисяч. Ось і виходить, що і робота є, і платять непогано. Та люди вже звикли до закордону. Як довго буде тривати така ситуація, і коли люди перестануть виїжджати в чужі країни в пошуках кращого життя, сказати важко. Та можна запевнити, всюди є можливість знайти роботу з гідною заробітною платою, треба лише пошукати.